фашисти почали чистити ряди колаборантів у тимчасово окупованому Мелітополі. Загарбники заарештували одного з головних пропагандистів, так званого заступника голови МВС Селіванова. У Мелітополі він з'явився відразу після окупації міста і весь цей час звітував верхівці про виконану роботу по телевізору. Мабуть, зрадник погано виконував свою роботу. У колаборантів вже четвертий місяць не вдається вести обіг рублів у місті. І аби виправдати свою неспроможність, псевдогубернатор Балицький відзвітувався, що вони вирішили повністю не відмовлятися від гривні, оскільки це, за словами колаборантів, призведе до обмеження економічних прав. А ще на початку окупації зрадники волали, що є сили, що у Мелітополі ведуть дерев'яні. Тим часом мелітопольці хочуть виїхати з тимчасово окупованого міста, адже жити там з кожним днем стає все важче. В лісті чекання на евакуацію більше 800 чоловік. У черзі на евакуацію більше 800 людей. Якщо буде продовжуватись та тенденція, яка є на сьогоднішній день, ми зможемо евакуювати людей за півтора тижня, які зараз знаходяться в черзі на виїзд. Як казав раніше, пріоритет залишається жінкам, дітям на евакуацію. Всі прохання наших жителів ми виконуємо після того, як вони звертаються і до гуманітарного центру саме тут. Пишуть у месенджери чи особисто мені. Хочу підкреслити, що евакуація ускладнюється тим, що у Кам'янському було підірвано міст, а через негоду об'їзд неможливий. У Запоріжжі вже місяць функціонує відкритий простір допомоги саме тут. Мелітопольський центр орієнтований як на людей, які опинились у Запоріжжі, так і на тих, хто поки ще перебуває у тимчасовій окупації. За весь час роботи було зареєстровано 4 тисячі мелітопольців, видано 3 тисячі гуманітарних наборів та проведено понад 1,5 тисячі консультативних послуг.